Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Близько 6 мільйонів українців виїхали за кордон з моменту повномасштабного вторгнення. Більша частина з них вже повернулися до України. Сьогодні будемо говорити про життя наших українців у Франції. І до нашої студії ми запросили таких дівчат, які вже більше ніж півтора року живуть у Франції. Це Софія та Наталія Дейнеги, вимушені переселенки, так ми вас зараз називаємо. Але життя складається таким чином, що ви приїхали ненадовго до Дніпра, і ми зможемо про все поспілкуватися, про життя у Франції. І що саме ви відчули там, і як ви себе почуваєте українцями, і про їхню, про вашу діяльність, і про все, що стосується того, як ви стали жити у Франції. Отож, рада вас бачити. Добрий день, дівчатка. Добрий день. Так, ну, можна пити фреш і спілкуватися. Як ви взагалі вирішили їхати до Франції? Розкажіть, будь ласка, про це. І чому обрали саме таку країну? В березні ми вимушено, як і переважна більшість людей, ми їх евакуювалися потягом. Спочатку ми прибули в Польщі, пожили там знайомих деякий час, і нам запропонували переїхати в Францію. До того ж, ми взагалі не вибирали. Сказали, що там хороші люди, приймуть вас, забезпечать, тому що на кожному кроці траплялися дуже турботливі люди, яким було небайдуже ситуація в Україні. І ми поїхали навіть не роздумуючи. Через те Франція для нас вибір випадковий, але разом з тим і ні, тому що це чарівна країна із, дійсно, з чарівними людьми, які дуже перейнялися проблемою, яка зараз на даний момент в Україні. Чи вже зараз стали вони інакше ставитись до українців? Чи так само турботливо? Чи все ж послабилася увага до українців? Я би сказала, на жаль, послабилась. Навіть багато хто, коли питають, що ми українці, вони говорять, а що, війна ще продовжується? Невже вона не закінчилась? Ну, справа в тому, що питають, чому ви ще тут? Дійсно, багато хто вже повернувся, але частина з тих, хто повернулися, це західна частина України, там, можливо, Тернопіль, Львів. Трішечки в них безпечніше. Ми будь-яким чином намагаємося пояснити, що все-таки ситуація досить складна, дуже складна, і нам потрібна підтримка не тільки матеріальна, а й такий більш розголос. Через те ми не просто там, як прийнято казати, біженці, а ми, ну, стараємося доносити ще якесь слово, якісь заходи проводити. Ви соціальною роботою займалися, і Софія також. Ви виходили на вулиці Франції. Розкажіть, в якому місті це було, і як саме ви це робили, і як сприймали французи нашу ситуацію, ситуацію в Україні? Ну, на даний момент ми зараз живемо в місті Монпельє. Це на сході. І там, в основному, українців багато, погоджуюсь, але не настільки багато, як більше зараз в Парижі там, і всяких таких великих саме містах. Ми виходили, ми загалом організовували там зібрання українців, ми там організовувались, придумували всяку програму, це був як концерт більше благодійний, ми збирали гроші, ми збирали там, це як було запрошення для французів і, може, для українців, тих, хто хотів пожертвувати гроші, то ми організовували такі концерти, там були і ми співали, тобто я, мій брат, там іще деякі люди, ми виступали, там запрошували теж від якісь групи французькі, щоб теж виступали. Потім продавали багато сувенірів, багато всяких ми робили руками. А що ти робила? Розкажи. Наприклад, браслетики там плели жовто-блакитні, там багато дівчат ще і жінок робили там ляльки, віночки.
А ти співала, ти дуже гарно співаєш і граєш на бандурі. Ти до нас приходила до студії і як артистка. І як ти в Франції співаєш зараз і граєш, чи не було можливості привезти бандуру? На даний момент це дуже важко, бо бандура, по-перше, велика, а по-друге, за неї потрібно зробити документ, щоб її перевести, як і майже всі інструменти. Тому на даний момент я не могла на ній грати, і я не змогла закінчити музичну школу, тому я ще продовжую навчання. І зараз я вирішила грати на гітарі, і може там більше щось більше можливостей. Ось тому зараз на даний момент поки що так. Але я хочу продовжувати далі бандуру, коли буде можливість. Ну, коли вже будеш в Україні, то так. Ти зможеш більше часу присвятити саме цьому інструменту. Так. Гітара в тебе там є, і ти можеш грати. Як ти зараз граєш на гітарі? Які пісні співаєш? На даний момент я тільки півроку почала вчити як гітару. То вже непогано нею володію, але не скажу, що прям супер. Тому не знаю, є багато пісень вже там. Насправді це легкий інструмент, і тому на ньому легше грати. Мені. Ніж на бандурі. Так, бандура багато там акордів різних треба знати, так? Наталочка, ви також розучували танці з Софією, танцювали і показували це щось схоже на наш гопак. Минулий День Незалежності зібралися, справді, от як Софія говорить, всі небайдужі, зібрали між собою і самі швидесенько зробили за досить короткий термін часу, за тиждень зробили дуже гарний концерт в нашому місті, запрошували туди багатьох представників влади, населення, французи. Софія, не буду скромна, але Софія практично в кожному концерті 2 години все виступала, співала 5 пісень, танцювала 3 танки і декламувала. Ну так вийшло, що артистичне. Софія, може ти нам зараз щось зможеш продекламувати? Ну, на твій розсуд. Ти подумай, ми зараз, поки будемо спілкуватися, подумай, що було би тобі краще. Добре. Чи заспівати, чи, можливо, продекламувати. Якийсь маленький уривочок. Я так нагадаю, французи дуже добре знають мотив пісні революційної. На слова зараз у нас це називається на українська лють. Французи її дуже добре знають, чому, хто її написав, в зв'язку з чим. Софія її співала під мінусовку, і на всіх концертах це просто була буря овацій, тому що для них це відомо, вони прям стоячи зустрічали її. А чому відомо тому, для французів, Наталочка? Тому що це італійська революційна, насправді французи розуміють, що є війна. А вже в ситуацію глибше ні. Розуміють, що це така бойова пісня, і вона дійсно дух. Українці розуміють, що там про українську лють, про серйозні слова, про перемогу. Так, але слів вони можуть і не знати, французи. Не знають, але вони відчувають. Сонь, можемо тоді цю заспіваєш? Уривок можна. Можна. Послухаємо. Одного ранку, ще й на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ну, це поки що перший куплетик, то там пісня довга і насправді дуже серйозна. І вона не така більш весела, як мелодія. То так. Але ти її так, я бачила, як ти співала, і на відео ти дуже вкладала багато люті, тієї, яка потрібна в цій пісні. І я думаю, що всі, хто тебе чув, вони це відчували. І там і овації, і оплески були не тому, що вони, це мелодія така, ні, тому що вони тебе відчули. Вони відчули твої переконання, такі дуже тверді і рішучі. Ось зараз українці такі? Особливо у Франції. На річницю повномасштабного вторгнення теж була маніфестація. Звісно, Софія теж цією піснею виступала. От саме через рік, коли ми вже так трішечки адаптувалися, вже якось знайшли коло оточення французів, які підтримка наша. От дійсно, це вже відчувалося, що ми не немічні, ми як уже боротьба, щоб почуйте нас, зрозумійте нас.
ми показали, що ми багато чого можемо. Знову таки про бандуру. Ми показували відео, як Софія виступає, грає. Багатьом французам вони були в захопленні, наскільки в нас висока культура, наскільки в нас розвинена взагалі пісня, все, що з цим пов'язано. І через те вони нас дуже, от питання було, Юль, як нас приймають? Прекрасно нас приймають, дуже гарно. Українці, крім того, ще і дуже працьовиті. Знову таки, залюбки українців беруть на роботи, ну, звісно, головна умова – признані мова. Тобто немає ніяких там великих перешкод, це українці, це абсолютно рівноцінний. Якби працівник. Ти знала мову, наприклад, то ти могла б влаштуватись на досить хорошу, непогану роботу. Професію, так. А що потрібно? Треба підтвердження диплому чи своєї профорієнтації? От яким чином вони дивляться на твою кваліфікацію? Дипломи вони наші повністю розглядають, потрібна верифікація. Додаткове навчання не потрібно, якщо, ну, наприклад, економісти, бухгалтера, дівчата вже працюють. Ну, принаймні, помічниками бухгалтера. Лікарі зараз проходять курси, французька мова, але спеціальна для лікарів, медичний нахил. Через те було б лише бажання там адаптуватися. Ну, йди кожного свої цілі, залишитися там лише, можливо, як тимчасово, ми точно налаштовані тимчасово там і повертатися сюди. Все можливо, що від нас зробити. Софія, а ти хотіла би продовжувати навчання у Франції? Яка там система освіти взагалі? Насправді вона набагато нижча, ніж зараз в Україні. Тому що, не знаю, багато, це насправді добре, мені здається, тому що багато чого нам дають не дуже потрібного і багато чого те, що нам не знадобиться. Але я коли приїхала перший раз там в школу, перший раз пішла, то я була дуже здивована, бо вони вчили те, що я вчила там, наприклад, 2-1 рік тому, там по математиці, по англійській. Англійська я нічого не скажу, це справді у них понищена, тому що вони тільки недавно зробили такий закон вчити в школах англійську. Тому ти там була відмінницею? Ну, найкращою? Я б так не сказала, тому що мене не оцінювали, тому що я ще звикала, там було 4 українців на початку в нашій школі, в нашому коледжі, але потім 2 з них пішли в старший клас, в ліцей, тобто в іншу вищий заклад освіти, тому що їм виповнилось там 15 років. І ми залишилися з моїм братом одні взагалі в цілій школі. І це було справді трошки важко, ні з ким спілкуватися. Звісно, це більше розвиває французьку мову, там ти спілкуєшся з усіма, але я дуже довго звикала до того всього, до їхніх правил, до їхніх... А що такого особливого? До чого довелося звикати і ти не зрозуміла одразу, чому французи? Ну, по-перше, у них уроки зовсім інакше йдуть. У нас, наприклад, там з 8 по 15, наприклад, і всі майже підряд, там перерва 15 хвилин і після кожного уроку. А у Франції там кожен урок йде 55 хвилин, і перші 2 уроки вони разом ідуть, тобто, наприклад, математика і там англійська, вони разом, без перерви, потім йде перерва 20 хвилин, і знову так само. Потім обід десь година або 2 години, там з 12 по 13. Тобто ти весь час в школі? Весь час, і тому потім після цього продовжуються знову уроки, і я десь закінчую о 17-й. Тобто я майже весь день в школі, і я там... Ну, це виснажує якось, так? Тобто ти не можеш зібратися, тоді, коли треба тобі вчитись, то вже перерва. Ну, тобто трошки незвичний графік. Так. Крім того, що ж є українська школа. А, і ще й в українську школу ти продовжувала ходити. Так, мені треба було якось, ну, загалом, трошки попідтягувати, тому що я мало що знала, мало що вчила. Там я бувало пропускала уроки в Франції, щоб хоч трошечки зрозуміти, що ми вчимо.
Ось, і зараз я перейшла в 9 клас, і я розумію, що це важливий клас, тому що я вважаю, що потрібно після нього закінчувати школу, бо це буде дуже важко, якщо я буду і на тій школі. Ну, ти хочеш в українській школі продовжувати навчання, щоб вже вступити у вищий навчальний заклад. Так, я знаю, що, Софія, в тебе далекі, великі плани, і хочеш все встигнути в тому житті, і правильно робиш, звичайно, потрібно все встигати. Але у Франції, як ти плануєш далі? Ти все ж, можна не ходити туди, в ту школу, чи такого Ні, немає? У Франції є закон, що нікому не можна. Наприклад, твоя сім'я багата, якщо ти француз, і вони хочуть тобі найняти репетиторів, то є закон, щоб всі повністю учні були рівні, щоб вони всі вчилися в школі, може хтось в кращій, хтось в гіршій, але там немає такого, щоб хтось не ходив, хтось ходив, комусь то не треба. І зараз українцям це теж важко, і всім іноземцям, переселенцям, бо їм це обов'язково. Угу. Між іншим, школа обов'язкова з 3 років. З 3 років вони вчаться. З 3 років вчаться. Це не садочок, це саме школа, де вони готуються, є уроки. Це вона і називається початкова школа з 3 років. Як Софія правильно каже, незалежно від статусу, незалежно від твоїх бажань. Наталочка, хотілося отак все покинути і поїхати в Україну. Навіть ракети літають, і щоб там війна. Не скажу, що страшно. Я от третій раз зараз за цей час в Україні. Я чую, звісно, і ракети, і сирени. Страху немає, єдине є відповідальність за дітей. І ми з чоловіком прийняли рішення на початку, що ми будемо все робити можливе, щоб дітей убезпечити і дати їм достойну освіту. Лише це. І я розумію, чому зараз дійсно Софії складно, що їй прийдеться 2 школи тягнуть і в будь-якому разі здавати екзамени, випускні і там, і там. На французьку на даний час ми менше покладаємо зусиль, вона йде так паралельно, звісно, вона вчить паралельно англійську, французьку, це вже після школи, але тим не менше українська на першому плані. А як ти бачиш от серед знайомих українців, чи багато з них планують залишатися у Франції на увесь час? Ні, я би не сказала, що багато. Насправді, у кого немає, можливо, постійної роботи в Україні, бо немає сім'ї, дехто залишається. Але, тим не менше, соціальна програма – це вона тимчасова, в будь-якому разі. Якщо згідні вчити, досягати вже кваліфікації тієї, які вони рівноцінної в Україні, так, то залишається, але не багато. Дівчатка, ну от скажіть, от раніше ми думали, там в Європі все рівнялися на Європу, на їхні традиції, на звички, думали, що ну там просто рай земний, так? То от побувши і поживши там, які у вас є відчуття і чи можете ви зараз порівнювати, як там, як тут, і зробити свої вже висновки? Ну, насправді, дійсно, зараз кордони стерлися, зараз настільки, ну, дякуючи безвізу, що ми маємо можливість їздити по світу, ну, принаймні, по Європі є така можливість. І сказати, що є суттєва різниця, є, звісно, в менталітеті, але звичайні людські почуття, співчуття, радість, веселість, ті ж будь-які свята, вони розуміють, що таке, наприклад, наш День Незалежності, тому що в них є такий самий. Ми теж його з увагою теж святкуємо, теж з поваги. Там будь-які їхні національні ще є свята. Все абсолютно людські якості, вони не мені. Ну, звісно, можливо, там якісь там харчові там переваги є різниця. Наприклад, те, що для нас кухня для нас має бути дуже щедра, дуже багата. Ну, така, досить така. Ну, ситна. 10 вилок, 10 ложок є у французів. Ні. Немає такого, не їдять вони так? Ні. Стіл має, ну, має бути гарно сервірований, але не може бути в 2 ряди, в 3 ряди. Тобто у нас українська кухня набагато багатша. Значно. А ще там раніше ми думали, там вау, Франції така природа, такі всі люди, там, мабуть, велика інтелігенція. Я б не сказала, зараз французів насправді набагато менше поселення, ніж всяких туристів, переселенців, які туди приїжджали. І тому зараз така, можна сказати, каша. І я б сказала, що в Україні зараз, мабуть, трошки краще, тому що
і, мабуть, медицина, це важко. Там у них є рандеву, зустрічі, які дуже важко це все робиться, документи. То по таким політичним, може, більш офіційним справам, то в Україні все швидше і, мені здається, так більш на вищому рівні. У нас краще, так? Дівчата? Так. Так? Да. Ну, що? Вони коли дивляться нашу дію, вони просто дивуються, якщо на щось... У них все по папірчикам, все по документикам. Так, да, дуже багато використовується пап'є. Дівчата, будемо чекати вас в Україні. То наберіться... А ви, плізір, задоволення. Надивіться, що там є краще. Візьмете сюди так. До нас. А французам потрібно розповідати, що відбувається у нас в Україні. Ви це робите, і багато зараз людей розуміють, хто такі українці. Що вони ось такі. Вони працьовиті, вони розумні, вони гарні. І, я думаю, за нами майбутнє. Дівчатка, дуже дякую вам, що ви сьогодні були з нами. А ми зустрінемося за декілька хвилин.